В Одесі затримали 4 кілерів, які намагалися вбити чорногорського організатора наркокартелю. Стрілянина відбулася напередодні в Києві. Потерпілого з 5 вогнепальними пораненнями доставили в лікарню. Чоловік перебував у міжнародному розшуку за постачання наркотиків на територію більшості європейських країн. Основна версія замаху на вбивство – можливий перерозподіл сфер впливу між балканськими злочинними кланами, що контролюють наркотрафік. Під час затримання злочинці намагалися втекти від поліції. Встановлено, що до групи входили громадяни Чорногорії, Македонії та Сербії. Один з них перебуває в міжнародному розшуку за ще одне замовне вбивство. Стой! Сюди ушов! Ось побіжав! Стой, стріляти буду! Стоять! Руки назад! Руки на спину! Держи, я там. Дані особи прибули на територію України на початку травня. Заздалегідь купили автомобілі та зброю і встановили спостереження за родиною майбутньої жертви та безпосередньо за самим чоловіком. Після скоєння злочину двоє чоловіків сіли до автомобілю та залишили місце події. Через кілька сот метрів вони, аби знищити докази, підпалили автомобіль. Проаналізувавши камери відеоспостереження, правоохоронці встановили, що на стрілків чекали їх спільники.